ранку вам. Доброго ранку, вітаємо вас. Так, привітати хочеться вас зі святом сьогоднішнім і навіть подякувати вам за те, що бороните Україну і захищаєте і нас, і ми маємо мирний ранок, мирне небо над головою. І перше, що хотіла запитати, чому ви вирішили хотіла запитати, все ж таки, давайте, сьогодні День Збройних Сил України, можливо, хто не знав, трішки підзабув, які війська входять до Збройних Сил України, от кого, яких саме військових ми вітаємо сьогодні, 6 грудня? Збройні Сили України складаються з сухопутних військ, повітряних сил, військово-морських сил, сил спеціальних операцій та десантно-штурмових військ. Тобто, фактично, Збройні Сили України, на відміну від інших держав, охоплюють всі сфери обороноздатності держави. Отож, з'ясували з цим, ну а тепер давай своє питання. Так, просто часто дуже хочеться дізнати, що спонукає людину піти на військову службу. От вас що спонукало? Можливо, у вас був приклад в родині. От розкажіть свою історію, будь ласка. Ну, спонукало просте. Коли Україна в 2014 році опинилася в небезпеці, і необхідно було просто захистити свою домівку. Тому довелося змінити своє мирне життя на військову службу. Хто ви за фахом? Чим ви займалися до того рішення, коли прийняли і захищати країну, боронити нашу країну? За фахом я історик, а до війни викладав в університеті. Тобто якось так сталося. Ну, от сталося, знаєте, цього замало, тому що багато хто так говорить, я там піду захищати, я не маю сидіти вдома, але це доволі складно. Потрібно підготуватись не лише морально, треба мати фізичну наснагу, якийсь бойовий дух. Розкажіть от вашу історію в цьому напрямку. Які ви навчання проходили? От ваша історія, як складався цей шлях? Я знаю, що ви з 2014 року, вже достатній такий період. Розкажіть про це. Ну, будучи студентом, я навчався на кафедрі військової підготовки, отримав звання офіцера запасу. Після того служив у внутрішніх військах, далі викладав на кафедрі військової підготовки Миколаївського національного університету. Ну і врешті, коли Україна опинилася під загрозою, то я вважаю, що кожен чоловік мав стати на захист своєї держави. Мав стати на захист своєї родини, мав стати на захист своїх переконань. Тому я вважаю свій вибір очевидним просто. А кожного з нас до цього повинно спонукати в першу чергу любов. Любов і бажання захистити все, що тобі дороге. Ну, це сильно, дійсно. Любов до батьківщини, любов оточуючих, любов своєї родини. Зараз складний період, так? От десь то кажуть, що він найскладніший навіть, ніж був в тих роках. Тому що і морально, і інформаційно, інформативно. Який зараз бойовий дух у Збройних силах України, зокрема, ну, ми говоримо про Миколаїв, так, на сьогоднішній день, які там настрої, якщо можна так казати, які настрої, який бойовий дух і як його підтримати? Які взагалі, ну, такі, знаєте, моральні прогнози? От я маю на увазі саме моральні в цьому напрямку. Я не можу сказати, що є якісь чинники, які б завадили нам любити нашу батьківщину. Відповідно, війна вже йде 5-й рік. Відповідно, люди втомилися. Втомилися сім'ї чекати батьків і чоловіків додому. Втома є серед цивільних, серед військових. Але бажання захистити свою батьківщину, воно привілеює над іншими проблемами. Це потрібно розуміти. І хотілося б мати надію, що це розуміння все-таки знайде і серед цивільного населення, і серед родин військовослужбовців. Тому що саме підтримка родин, саме підтримка людей, вона і спонукає військовослужбовців і надалі боронити нашу батьківщину, як найкраще.
Ну, зараз такий час у нас воєнний стан, і люди ну трохи приголомшені тим, що от таке сталося зараз, от саме. І ну чесно, наш Миколаїв поки що найспокійніше. Мені здається, місто, яке реагує на це все, вони тихо спокійно живуть, але все одно, що ви можливо порадили миколаївцям? Можливо, якось вони можуть допомогти. Бо я знаю, що зараз усі війська вони налаштовані на те, щоб захищати, і в будь-яку просто хвилину готові йти в бій. Можливо, це максимальний рівень обороноздатності. Це правда? Як Миколаїв? Це можливо зараз, чи можна допомогти, чи якось підтримати, як ви саме головне, що хотілося б побажати простим жителям, це не панікувати. Проти України йде жорстка інформаційна війна. Працюють красиво, працюють через засоби масової що інформації. Що ви маєте на увазі інформаційна війна? От ваше тлумачення з цього приводу. Навіть от елементарно, що ми можемо бачити, це розповсюдження в соціальних мережах панічних чуток. Неправдивої інформації, поширення всякої інформації, яка підірвала б і спокій простих громадян, підірвала б ставлення громадян до своїх Збройних сил України, знівелювала їхнє значення в очах простих громадян. Тобто, в першу чергу, от саме такий інформаційний вплив з боку ворога є основним зараз негативним чинником в нашій державі. Мені може здаватися, але життя простих громадян в Україні не змінилося зовсім. Всі як жили, так і живуть дотепер. І воєнний стан в державі введений виключно для протидії збройній агресії противника, для своєчасної і адекватної відповіді. І жодним чином не впливає на життя простих громадян. Угу. Тобто всі ці панічні такі месенджі, які ми можемо читати в інтернеті, що там відбирати житло, машини, все таке інше, тобто це все інформаційна війна. Тобто життя мирних наших жителів ні в якому разі не змінилось. Так. Угу. Що ж, Вітро Васильович, хочу наостанок, щоб ви звернулися до військових, до громадян і привітали. Тому що, як би не казали, це свято, я маю на увазі не то, що там, знаєте, святкувати і радіти, а в тому, що ми маємо військових, що в такий складний момент в Україні ми маємо вас захищати своєю підтримкою, своєю любов'ю. Просто от, пам'ятати, от, і, так, що от, хто стоїть за нас, будь ласка, вам слово. Дякую за надану можливість. В першу чергу хотілося б привітати і подякувати всім тим, хто допомагав всі часи Збройним силам України. Також в цей день хотілося б висловити слова підтримку нашим військовослужбовцям, які зараз знаходяться в полоні. Решті, шановне панство, вітаю вас зі святом, бажаю вам міцного здоров'я, злагоди і добробуту у ваших родинах. І бажаю вам якнайскоріше повернутися додому з перемогою. І от давайте скажемо, що мир він обов'язково буде в нашій країні. Так? Ну, так. Не може бути по-інакшому. Дякуємо, дякуємо вам. І ще раз вас вітаємо. Віктор Тимченко був у нашій студії, підполковник.